це ваш дім зараз. Так, оце мені наділили кроватю. Хорошо, удобно, під вікном дуже добре. Спасибі, Іна. Михайло Петрович мешкає в обласному спортивному ліцеї з 24 травня. Розповідає, за цей час бачив багато людей із окупованих територій, які згодом поїхали далі. Хто до Західної України, хто за кордон. Хороші люди. Таких немає, щоб шкодних було в гадості, якою займалися. Люди ж прожили, знаєте, всяку оцю катавасію. Воно не дуже чувствує, що це дуже-дуже страшне діло. Лікарка навчального закладу Ганна Любченко каже, по приїзду надали Михайлу Петровичу медичну допомогу. З дуже великим тиском, більш ніж 200 на 120, о побитті рашистами дізналися не зразу. От коли обнаружили, рана була дуже обширна. Сам Михайло Петрович розповідає, побили його, бо не дозволив орендарю свого земельного паю обробляти угіддя. І кажу, що ти мій пай не засівай. А чого? Кажу, я паразитів кормити, гадів, кажу, не хочу. Два солдата прийшли, забирали мене туди і прикладено два рази в спину, загнали руку. Ну, трошки побускали і носаками там. А ну, в основному так прикладено. По локтях сидить, якось ловили, щоб по костях попасти більше. Свою хату у Новогорівці лишив зруйнованою. З рідних має тільки сина, який евакуювався із родиною до Польщі, розповідає Михайло Петрович. Самому їхати було нікуди. Дуже обідно, дуже обідно. Я, знаєте, нікуди діватися. Тут оце хорошо, що я ж кажу, що люди кругом крутяться, тут вони переселяються, до когось родня приїжджають, на машині заберуть, тут таксі везуть, поїдуть. А як це торчу? Михайло Петрович каже, мріє про клаптик землі та дуже шкодує, що немає телефона. Час, куди не зайдеш, телефон, бо ось Красний Крест приїжджав, там допомога, а на кого нашого? Ось номер телефону, кажу, мене немає. Ну, хорошо, що Олександровна, врач, каже, давайте лягаємо його на себе. А найбільша мрія чоловіка – мир у рідній країні. Ви знаєте, якби мені було годів 70, їй-богу, я б не сидів. Я б за Шмайсер і отам би був, де саме жарко, там би я був. Я б хоч одного подлюку якось був, угадав, що вони творять. У мене ось така мрія була. Ну, а що? 9-й десяток, дорогі друзі. Нічого немає. У прихистку в спортивному ліцеї Михайло Юрченко залишиться до кінця війни. Мені дуже приємно, що ми можемо вам допомогти. А ще ви дуже вдячна людина. І завдяки вам у нас обов'язково буде перемога. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.